Лише після одного уколу антибіотику мати двох дітей виявилася прикутою до лікарняного ліжка. Медики не давали жодних втішних прогнозів, але жінка не здалася. Чи є в Юлії шанси стати на ноги, якої допомоги чекає і за що вона вдячна Ірині Білик? Відповіді на ці питання сьогодні у програмі стосуються кожного. Найкращі медики України та Росії, а також естрадні зірки об'єднаються, щоб допомогти молодій мамі. Дивіться одразу після новин.